Доброго дня, ми з Долини. Підведемо короткий підсумок моєї поїздки на Миколаївщину, доставки гуманітарного грузу. Груз було відвантажено на території ГУНП, тобто ми загрузилися в неділю в обід, тобто ми вже в понеділок зранку були на території головного управління національної поліції у Миколаївській області. Вантаж був розгружений. Відразу там люди, працівники почали розподіляти його. А що з позитиву? Коли ми здавали тести з української мови, бо кожен керівник, працівник, держслужбовець мав пройти тести, чи він вільно володіє українською мовою. Значить, в мене була тема монологу, що таке щастя. У кожного щастя це по-іншому, щось по-іншому. Тобто у інженера, якщо він там створив якийсь проєкт, він щасливий. Там, в підприємці він, якщо заробив там перший мільйон, чи там певну суму грошей, це він там щасливий. Я коли відвіз цей гуманітарний вантаж, у мене якісь такі були, ну і зараз відчуваю якісь такі позитивні емоції. Тобто ми чимось допомогли. Ми це, тобто і громада Донеччини, і поліція, ми допомогли людям. Людям було приємно і відповідно ми були заряджені цими позитивними емоціями. Я хочу сказати, за що спілкувався з головою Миколаївської ОДА, Кімом, Віталієм Кімом. Ми зайшли, то чоловік досить порядний, кваліфікований, рахую на своєму місці. Нас зустрів, поспілкувалися. Він подякував Івано-Франківщині, зокрема Донеччині, що за допомогу вивчили з ним, проговорили, яка є проблематика в регіоні. Тобто, що хочу сказати стосовно проблематики? Проблематика зараз там дуже велика нехватка питьової води. Ну, тобто, взагалі води прісної. Якщо би ми могли спільними зусиллями, там, можливо, там будуть мене чути підприємці району, які мають транспортні засоби, які там можуть загрузити і відвантажити туди, відвезти фуру води, це би був найкращий гуманітарний вантаж, на мою думку, зараз на даний час. Це зараз перша крайня необхідність. Паралельно можемо зібрати там продукти харчування, засоби гігієни, інші речі, що збираються традиційно і туди транспортувати. Як я, так будь-який представник поліції Донеччини готовий супроводити туди цей вантаж, тобто бути присутній. Я рахую, це на сьогодні треба зробити в першу чергу, якщо є така можливість. Якщо підприємці не чують, кажу, просто почуйте мене і давайте зробимо це разом. Там ще Кім запитував, каже, як ваш керівник, як він сказав, як Свята? Я кажу, Свята, каже, є Свята. Він каже, в таких розуміннях, що є, вона фізично, і є це молок. Я кажу так. До речі, стосовно Світлани Нещук, голови нашої Франківської ОДА, жінка на своєму місці, ну, я не знаю, так, ну, досить кваліфікований працівник і урядовець. Не кожен чоловік у військовий час міг би бути на цій посаді і управляти процесом. Приймати рішення, які позитивні рішення, скажімо так. Бо нічого негативного, скажімо так, не відбулося. Ситуація втримана під контролем. Ця людина на своєму місці була, є, я глибоко переконаний, що буде. Фактично, ми там були день, відвантажили вантаж і відразу повернулися. Хотіли ми там бути більше, подивитися, яка там ситуація. Можливо, десь поспілкуватися з мером, можливо, десь там з іншими регіонами Миколаївської області. Не було на даний час, на той момент не було такої технічної можливості. Зобов'язуюсь, це ми, думаю, виконаємо наступної поїздки. Наступна поїздка не за горами, це все залежить від людей, від допомоги, від швидкості її надходження, скажімо так, і від тих об'ємів, які будуть вже на той момент. Зараз ми також розглядаємо варіант поїздки на Бахмут, Донецька область, там зараз зовсім теж не весело, скажімо. Хочемо доставити їм гуманітарний вантаж, але це все буде, ці всі речі, всі дії наші будуть погоджуватися з керівником головного управління національної поліції Сергієм Безпальком. До речі, досить порядний керівник, це не говорю через те, що треба так сказати. Наталя, але дійсно ми, ну, мені вже за 22 роки служби в поліції, то
підходить об'єктивно, вислухає і прийме рішення, розумне рішення, скажімо так. Бо рішення є різної категорії, а він прийме розумне рішення. Ви знаєте, які працівники. Колись на роботу зараз хочеться йти. Як нас, ну, ми переважно все своє життя, ну, ми проводимо на роботі, тобто в колективі. В колективі ми додому приходимо тільки переночувати, це в кращому випадку. От, до прикладу, з 24 лютого, коли почались військові дії, фактично, я вдома був декілька разів. Весь час от провожу тут, ночую в кабінеті. От там є ззаді ліжко в кімнаті, от там ночую, і як і більшість моїх працівників. Ми несемо службу через добу. Тобто ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб на Донеччині було спокійно. Люди мають це відчувати перед несенням служби. І завжди, кожного дня їм розказую, що потрібно прикладати максимум зусиль для того, щоб люди на території обслуговування, в даному випадку Донеччини, знали, що вони можуть спокійно спати, жити, і до них ніхто не залізе вночі чи вдень, ніхто не украде, їх не пограбують на вулиці. Поліція Донеччини працює належним чином. Ви відробляєте свою заробітну плату. Що стосується подальшої діяльності, щоб ми не думали, що я особисто десь хочу піаритись на темі гуманітарки. Якщо мене люди почують, ну, тобто це стосується підприємців і люди, які можуть внести там певні корективи чи надати певну допомогу для людей, які проживають в зоні бойових дій, не обов'язково я можу туди супроводжувати вантаж. Може бути делегований будь-який працівник. Тобто в мене вже є бачення певної кількості людей, які можуть бути туди, бо не кожен туди поїде. Хтось там, можливо, переживає, хтось там, хоча тут нема таких працівників, спілкувався. От коли почались бойові дії, я зібрався в залі, кажу, дивіться, у нас є, шановне товариство, у нас є проблема. Тобто в державі є проблема. Можливо, зараз буде потрібно виїжджати, можливо, зараз потрібно буде приймати участь в бойових діях. Мені було приємно, бо я сказав, я їду. Ну, тобто в нас збирали списки, хто там готовий зараз прийняти участь і виїхати в Київ, в даному випадку, тоді було в Київ. Я подав свою кандидатуру, і коли сказав, хто поїде зі мною, повірте, всі, 100% особового складу сказали, що ми теж є. Мені було приємно, що там були жінки, там були дівчата. Вони сказали, ми залишаємося, ми їдемо з тобою, там, ми їдемо воювати, ми їдемо відстоювати. Тому цю націю не зламати, розумієте? Не то, що так це треба сказати. Бо я вам говорю відверто по своїх оцих відчуттях і по аналізу цієї всієї ситуації. Нас не зламати, і ми будемо воювати, і ми будемо воювати до кінця. І хтось розказує, що тут є, от, у кожного є свій фронт. Ми тут утримуємо ситуацію, тобто займаємося превентивною роботою, як мінімум, як максимум розкриттям злочину. Є люди, які на передовій воюють, є ті самі лікарі, які там лікують людей, там є вчителі. Кожний з нас виконує якусь функцію, але все це направлено на ту перемогу, на позитивні речі. І перемога буде обов'язково за нами. Я в тому глибоко переконаний. Повірте, спілкуюся з різними регіонами, спілкуюся з різними людьми. Перемога буде за нами, і то дуже. Ну, можливо, не так швидко, як би хотілося, але вона буде обов'язково. Громаду треба інформувати про всі речі, які відбуваються у районі, обов'язково. Ну, вони мають знати, чим займається поліція і що їм чекати загалом у подальшому. Тому що якщо ситуація криміногенна зростає і напружується, значить, відповідно, треба якесь рішення приймати. Або кликати на допомогу громадськість, або складати себе повноваження, або, ну, треба вносити якийсь коректив, скажімо так. Ну, на даний час поки що ситуація стабільна, не критична, скажімо так, ну, і неспокійна. Тому що колись ми знали, ми можемо ризикувати на завтра, сьогодні вже того немає, ми живемо сьогоднішнім днем.
То воно може бути, ми зараз можемо з вами спілкуватися, може зателефонувати чергове і сказати, от там є якісь такі речі, яких не було, до прикладу, пару місяців назад. Розумієте? От, тому що що таке аналіз роботи? Аналіз роботи правоохоронців – це і статистика, тобто порівняння. Ми бачимо, ну, порівняння, до прикладу, як може так, з минулим роком. Що було в той період в минулому році, за цей період в минулому році. Як там відбуваються події. Ми його аналізуємо, що нам, і тоді підкоректовуємо роботу. Якщо, до прикладу, була там збільшила кількість хульганств і грабежів, значить ми, відповідно, більше спрямовуємо, акцентуємо увагу на превенцію. Тобто превентивні заходи для того, щоб там більше якось це запобігти цим всім речам. Якщо збільшилась кількість крадіжок, значить ми вже тоді підключаємо більше оперативний блок, значить зараз дивимося, хто тут у нас, що там, як відбувається. Бо тому що, повірте, по кожному населеному пункту регіону нашого, Долинського, в даному випадку, у мене є інформація, і я аналізую, там, якщо не щоденно, то щотижнево, що там відбувається. Тобто, як відбувається, хто може впливати на криміногенну ситуацію там, в тому чи іншому населеному пункті. Є населені пункти, які стабільно там місяцями там нічого не відбувається. І якщо відбудеться, це вже хвилює. Тому що треба вже дивитися, яка там, що на це вплинуло. А є такі, що не передбачувані. Тобто, тут може бути сьогодні спокійно, завтра неспокійно, чи там тиждень спокійно, а там вже. Тобто це все, ну, це все наша робота. Криміногенна ситуація в регіоні, це показує роботу правоохоронних органів взагалі в цілому, теж в тому ж самому регіоні. Розумієте, це мусить бути, це наша оцінка, то люди будуть оцінювати потім, як ми там. Що, чим ми займаємося тут, чи ми просто сидимо тут, отримуємо ту заробітню платню, чи ми щось робимо в цій долині. Повірте, я знаю, це все з середини, і кожен день, ми тут живемо, я ж знову повторюсь, ми тут живемо. І я не даю людям можливості розслабитися, що мене не це. Якщо кажуть, тільки є якась проблема, ми зразу її вирішуємо для того, щоб вона не розросталася, як та ракова опухоль. Знаєте, якщо її зразу не загасити, ну, зараз це на початку, значить, відповідно, вона вже там потім буде. З часом проблематично з нею справитися. Можливо, якась критика у громади, там, скажімо, а вони не можуть там донести до мене цю інформацію. Чи взагалі воно в житті, ну, не все ідеальне, знаєте, кажуть, і навіть і в Біблії ми читаємо, та, що десь там, Христа зрадили три рази за годину, чи за скільки там, за певний період часу. Ну, і так само і ми, не все тут у нас ідеально. До речі, я теж віруючий чоловік. Стараюся в 19-й годині. У нас є, до речі, дуже хороший Гошевський монастир. В 19-й годині стараюся тихенько, бо ніхто там десь збоку, там служба є. Є в 8-й, 9-й, 19-й. До речі, всіх запрошую. Ви віддайте Господу, от він за вас хвилюється 24/7. От. А ви годину в день можете віддати йому. Значить, я також так собі це як прийняв за основу і так тихенько собі до 19 години їду в Гошівський монастир, там ця служба триває, там порядка 40 хвилин, так, щоб мене ніхто там не бачив, знаєте, на це й сідаю, помолюся там, причастимося і назад до роботи тихенько. Питаю, де ти був? По роботі. Знаєте, що людина, в принципі, не знає, як люди там сприймають ці всі речі. Всі хочуть порядку. Знаєте, всі от там постійно, треба от там безпорядок. Але кожна людина має сама почати з себе той порядок. Вона має зранку встати, застелити ліжко, привести себе в порядок. Це вже є порядок. Якщо кожен так зробить, це вже і буде порядок. От я їду по долині, буквально сьогодні зранку їхав з Франківську, тому що ми приїхали з Миколаєва, і я їхав здому. Перед там є пішохідний перехід, і далі, ну я зупиняюся так по цей. Людина йде і дякує. Ну, подякувала. Тобто давайте ми всі разом заряджати з кимось теж емоціями позитивно. Кожний зупиниться на тому пішохідному переході. А чому вона дякує? Можливо, це для неї рідкість. Ну, а для нас це обов'язок зупинитися на переході. І аналогічно по цьому. Прийшла зарплата в понеділок, кажу жінці. Шановна, от є у нас там певна сума грошей, там ми беремо 10 тисяч гривень, ми відкладаємо, і ці гроші підуть по-тихому, ну вже тепер я сказав, то воно вже по-тихому не буде, але це я роблю систематично.
купляється чи якісь речі, чи там передається волонтерам, і цю частину, хоч все там без проблем в мене з цим. І зробіть теж, кожен так. От маєте, якщо ви маєте таку можливість, підприємці, візьміть частинку грошей і віддайте. Якщо не хочете, щоб це хтось там брав, ви йому не довіряєте, так візьміть самі це передайте. Наталь, це якщо так зроблять всі, у нас тоді точно ніхто не переможе. Ми тоді будемо теж, якби там. Це. Але це має бути у кожного за основу. Кожного. І наша ця свідомість має бути от, ідеальна, чиста, кристально чиста. І якщо це всі зроблять оці речі, що я говорю, там, то наша Долинщина буде як держава, як витикав. Розумієте, оце. Але це має бути певні правила, які не треба порушувати. І якщо ви будете дотримуватися цих правил, то буде тільки позитив. Тобто. І як мінімум там, плюс один до карми. Будемо з вами тісно співпрацювати, я вам це обіцяю. Будемо спілкуватись, будемо висвітлювати ті всі позитивні чи негативні речі. Ніхто не буде укривати якісь негативні там. І тим самим за отриману інформацію там, від громадян, ми будемо якраз відшліфовувати ті речі, що там тут які мінуси у нас є. Знаєте? Ми кажемо, ніхто не ідеальний, ніхто не це. Навіть я не ідеальний, скажімо так. Я стараюся бути таким правильним, бо я завжди живу, по крайній мірі, стараюся жити чесно і правильно. Що людей турбує, які в їх запитання, які потрібно внести, можливо, корективи. Це все буде прийнято до уваги, і воно буде максимально, ось ці терміни, прийнято рішення і втілено в життя. Шановні громадяни Донеччини, ми, повірте, ми прикладаємо максимум зусиль, деколи ці зусилля титанічні, для того, щоб ви жили спокійно і нічого вас не хвилювало. Ну, мається на увазі, що пов'язано з поліцією і з їхніми функціями. Багато превентивних заходів, багато інших заходів, які спрямовані на вашу безпеку і спокій. Повірте, якщо ви це відчуваєте, це мені приємно, скажімо так. Подальшому готовий вислухати ваші пропозиції стосовно роботи правоохоронних органів, зокрема поліції, і швиденько їх і терміново втілити в життя. І наше завдання влади і правоохоронних органів в районі прикласти максимальних зусиль для того, щоб у нас було спокійно, тихо і безпечно. І ви ж і громадяни Донеччини жили в комфортних умовах. Що від мене, що від поліції загалом. Я вам обіцяю, що ми це зробимо. Всім дякую, Наталія. Дякую вам, що ви завітали. Дякую наперед громадянам, що переглянуть це відео. Можливо, це відео стане основою якоїсь інформації, яку я отримую, чи позитивної, чи негативної. До нових зустрічей. Все буде Україна. Ми з Долини. Разом ми сила.